Добрий вечір до вашої уваги. Новини у студії працює Станіслав Шемет. Про події дня спочатку коротко. У облдержадміністрації новий керівник. Кого призначили головою та чому пішов попередник? Мені здається, що я людина з сучасних поглядів. У стінах тріщини, зі стелі падає штукатурка. У Черкасах руйнується житловий будинок. В чому причина? Почався опалювальний сезон, запустили воду, щоб обігрівати дім. Ця вода вся пішла під будинок. Відновлять до кінця року, як на Христинівщині триває ремонт шляхопроводу через залізницю. Старий габарит був 6, а став 7,50. Музичну виставу «Балада про любов» репетирують у Черкасах. Коли прем'єра? Починаючи від кохання матері до сина, продовжуючи коханням чоловіка до жінки. Новим головою облдержадміністрації став Роман Боднар. Його представив перший заступник керівника Офісу президента України Сергій Трофімов. Що відомо про нового очільника області та які завдання він ставить перед собою, Наталія Кулик розповість. За годину до очікуваного часу представлення у сесійну залу обласної ради приходять депутати облради, громадськість та журналісти. Нового голову представляє перший заступник керівника Офісу президента України Сергій Трофімов. Голова облдержадміністрації ділиться із медійниками першими враженнями, говорить, відкритий до діалогу та планує багато чого зробити. Деякий час мені треба буде для того, щоб розібратися в ситуації, визначити пріоритетні задачі, які потребують негайного вирішення. Я запропоную все-таки, щоб мені підготували вже проекти рішень можливих. Тоді виберемо. Ото значить, що всі стратегічні рішення будуть прийматися публічно. Серед пріоритетних завдань Роман Боднар називає. На слуху Сміла. Однозначно, що в перший візит поїду туди, розберуся. Дуже багато питань. Не буду робити передчасних заяв. Я взагалі дуже виважено відношуся до перевірки інформації. Сміла, дороги, ну все, що я перерахував. Питань дуже багато. Мені здається, що я людина з сучасних поглядів. Я би хотів, щоб коли настане той час, коли мені прийдеться перед вами звітувати, щоб я виправдав, можливо, ті сподівання, які ви зараз на мене покладаєте. Такі перестановки, вони не є дуже позитивними, тому що якби ситуація зараз в країні така, що потребує, мабуть, більше стабільності, ніж якогось такого зайвої динаміки. Але з іншого боку, якщо, очевидно, центральна влада вважає, що в області треба підсилити, напевно, якби президентську вертикаль і призначити нового керівника обласної державної адміністрації, то, напевно, якась логіка для цього була. Говорити щось про конкретно новопризначеного голову складно, тому що людина, вона не є публічна, мало що про нього відомо. Я думаю, перші якісь кадрові кроки, перші якісь рішення, вони покажуть напрямок руху і пріоритети новопризначеного очільника області. У декларації Романа Боднара зазначено, у 2018 році працював у Службі безпеки України. Отримав 438 тисяч гривень зарплатні. Загалом зберігає у готівці 120 тисяч гривень. Зареєстрований у Чернівцях, проживає в Маріуполі Донецької області. Володіє половиною квартири у Чернівцях, іншої нерухомості та автомобіля немає. 26 вересня подавав декларацію кандидата на посаду заступника голови Житомирської облдержадміністрації. За часи незалежності України Роман Боднар – 10-й очільник Черкаської облдержадміністрації. Його попередника Ігоря Шевченка 31 липня цього року представив у Черкасах президент Володимир Зеленський. Сьогодні, 4 листопада, президент звільнив із посади Ігоря Шевченка згідно з поданою ним заявою. Про це йдеться на сайті президента. Звільнення було ініційовано мною особисто. Заява написана за згодою сторін та за власним бажанням. Вважаю, що зроблено від мене те, що ставилася задача на 100%. Надалі маю інші плани, тому попросив замінити мене на цій посаді. Наталія Кулик, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. Також сьогодні президент України Володимир Зеленський підписав указ про звільнення Сергія Ходунова із посади начальника управління Служби безпеки України в Черкаській області та призначення на його місце полковника Юрія Погасія. Особовий склад управління в Черкаській області виконував, виконує і завжди буде виконувати поставлені
законодавством, президентом і керівництвом служби завдання. Хочу запевнити, що особовий склад управління буде жорстко діяти на протидію всім зовнішнім і внутрішнім викликам національної безпеці, насамперед в сфері компетенції відповідно до підслідності СБУ. Нагадаємо, Сергій Ходунов був призначений на посаду указом президента 29 липня цього року. У ці хвилини на Соборній площі у Черкасах відбувається акція «Рік без Каті». Нагадаю, радницю херсонського мера Катерину Гадзюк облили сірчаною кислотою торік, 31 липня, біля її будинку у Херсоні. Вона 3 місяці була в лікарні і перенесла низку операцій. 4 листопада померла. Організатор акції «Рік без Каті» в обласному центрі громадської організації «Національний альянс Черкаси» та «Хто замовив Катю Гандзюк». На Соборній площі працює моя колега Тетяна Недбайло. В неї запитаємо, що зараз там відбувається. Зараз на площі зібралося 15 осіб. Зі слів організаторів, акція розпочнеться о 19:20. Зараз поки що люди тримають в руках плакати із надписами «Хто замовив Катю Гандзюк? Чому мовчите?». Зі слів Олександра Вовченка, керівника обласного осередку Нацальянсу, люди вимагають справедливого вироку для замовників, організаторів та виконавців цього злочину. Люди обіцяють перебувати на площі протягом години. На цю мить у мене вся інформація. Це була Тетяна Недбайло, вона зараз на Соборній площі, там відбудеться акція «Рік без Каті». Замовник вбивства Катерини Гандзюк міг бути не один, про це напередодні сказав заступник начальника головного слідчого управління СБУ Віталій Маяков. Прізвищ правоохоронці не називають. До відповідальності притягнуто 5 осіб, це так звана група Торбіна. Безпосередні виконавці. Вони отримали від 3,5 до 6 років позбавлення волі. Ігоря Павловського, колишнього помічника нардепа Миколи Паламарчука, заарештували рік тому. Його підозрюють у причетності до нападу. Він, за версією слідства, знав про замах, але приховував це. Олексій Левін, якого слідчі вважають одним із організаторів злочину, перебуває в розшуку. Він виїхав з України. Голова Херсонської облради Владислав Мангар, який може бути замовником нападу на Катю Гандзюк, за рішенням суду вніс заставу майже 2,5 мільйона гривень. Слідство щодо Мангара припинено 16 липня. Продовжуємо. У стінах тріщини зі стелі падає штукатурка. Так про умови, в яких мешкає, розповідає черкасець Олександр Паливода. Його будинок розташований в обласному центрі за адресою Новопричистинська, 25. Чоловік говорить, його квартира і житло сусідів почали руйнуватися після ремонту прилеглої до будинку тепломагістралі. Чи встановлено, що спричинило пошкодження будинку та коли його ремонтуватимуть, докладніше у сюжеті. І він, як тріщини пішли, тобто це було все рівно зроблено повністю. У такому стані квартира черкасця Олександра Паливоди із січня. Саме тоді, каже чоловік, комунальне підприємство «Черкаситеплокомуненерго» ремонтувало у будинку тепломережі. Одну з труб прорвало, розповідає чоловік. Почалися опалювальний сезон, запустили воду, щоб обігрівати дім. Ця вода вся пішла під будинок, під фундамент. Про те, що будинок підтопило, люди дізнались через місяць, розповідає сусідка чоловіка Любов Дем'яненко. Ми чули, що у нас в трубах якийсь такий неясний стук. Просів будинок, просіли двері і потім пішли вже, тоді прийшли СУБУ, вскрили, побачили, вода л'ється. Керівник «Черкаситеплокомуненерго» Павло Карась розповів, підприємство виконувало роботи ззовні будинку. До його руйнації відношення немає. Це їхній внутрішньобудинковий порив. Порив всередині будинку в часі співпав з виконанням робіт на мережі на вулиці. На місці ввода в будинок нашої мережі немає ніяких тріщин. Тріщини всередині будинку там, де був порив. Хто винен у ситуації, не встановили, говорить заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Черкас Андрій Наумчук. Нині, каже, аби розпочати ремонт, слід зробити технічну експертизу. Вона коштує 50 тисяч гривень. Експертна організація, яка має дозволи, має надати експертний висновок, що такі-то ризики і необхідно виконати такі-то роботи. Після того, що такий висновок буде, то програму ЖКХ, яка фінансується за рахунок місцевого бюджету, планується внести зміни, що фінансування таких ситуацій відбувається виключно за рахунок бюджету. Зі слів Андрія Наумчука, заплатити за експертизу мають мешканці будинку. Можливості накопичити ці гроші з квартплати немає, розповідає Сергій Атамась, керівник дільниці управлінської компанії «Нова якість». Будинок нині перебуває на її балансі.
Будинок зовсім маленький, там мінімальні збори, мова йде там тисяча друга, тобто накопити буде дуже складно цю цифру. Тобто, як по мені, потрібно буде залучати якийсь більш серйозний істочник фінансування. Чи це бюджетний, чи когось шукати ще додатково з спонсорів. Ольга Горжій, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. Шляхопровід через залізничну колію у Христинівському районі реконструювали на 95%. Роботи мають повністю виконати до кінця 2019-го. Про це Суспільному повідомив заступник начальника служби автодоріг області Денис Труденко. Цей об'єкт розташований біля села Сечівка на дорозі міжнародного значення Стрий-Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка. Як триває відновлення, бачила Тетяна Недбайло. На дорозі шляхопроводу роблять точкування для розмітки. За допомогою рулетки на шляху відмірюють полоси. Наноситимуть лінії холодним пластиком, розповідає дорожній працівник Костянтин Жук. Матеріал він зберігається набагато довше, ніж краска. Десь протягом 3 років. При проведенні точкування, тобто витягується шнур, виводяться всі неровності дороги, всі віражі, повороти, з'їзди. Поки відновлюють шляхопровід, проїзд закритий. Рух скеровано тимчасово об'їзною дорогою, яку облаштували поруч. Під час реконструкції вирубали багато дерев, тому зараз насаджують нові, говорить працівник підрядної організації Валерій Пономаренко. Тополя і ліщину. Ліщиновий оріх, ведмежий оріх. Викопали ямку, полили водички. Відготовили почву. Відготовили почву. І садимо, щоб дерево було 2 бруньки в почві. Так садиться дерево. На відкосах сіють траву. Це хороше насіння, куплене, сіється, хорошо сходить. Газонна травичка. Ну, тобто буде ціле літо зеленим. Згрібаємо, плануємо рівний шар, щоб можна було посіяти траву, щоб не було ні куріння, тому що, ви бачите, завезли земля, в землі куріння, земля є грудки. Реконструкцію шляхопроводу та підходів до нього розпочали 8 місяців тому. На об'єкті розширили проїжджу частину, замінили монолітну плиту, облаштували нові опори та замінили балки, розповідає провідний інженер відділу та контролю служби автодоріг області Віктор Стасєвич. Змінилися габаріти моста. Старий габарит був 6, а став 7,50. І проїзна частина, ширина проїзної частини була 7 метрів, стала 10,50. Водій автобуса Володимир Дананко цим шляхопроводом раніше возив людей із села Сечівка. Дорога була по коліна ями. Часто стояли тут на підйомі машини поломані. То там. Шляхопровід збудований в 1961 році. Зі слів заступника начальника служби автодоріг області Дениса Труденка, споруда потребувала перебудови. На це з держбюджету спрямували 200 мільйонів гривень. Він не відповідав вже новим поротехнічним характеристикам. Він був дуже в ганебному стані, відповідав 5-му критичному стану, тобто був по ньому був обмежений рух великовагового транспорта. В Черкаській області на балансі служби автомобільних доріг перебуває 183 штучних споруди. З них 35 потребує негайного ремонту. Денис Труденко додає, роботи з реконструкції шляхопроводу завершать цьогоріч. Тут облаштують тротуар, нове огородження, встановлять штучне освітлення мосту. Тетяна Недбайло, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси. Відкрита репетиція вистави «Балада про любов» відбулася сьогодні у міському будинку культури імені Івана Кулика в Черкасах. Постановку створює майстерня актуальної творчості. Зі слів режисера Павла Гончарова, вона присвячена 70-річчю від дня народження українського поета, композитора, виконавця Володимира Івасюка. «Баладу про любов» бачила Тетяна Рева. Ти часи я шукала, сонце знайшла. Музичну виставу за творами українського композитора Володимира Івасюка на сцені втілюють 13 акторів: Світлана Сімілєткіна, Анна Македонська, Тимофій Сухін та старша група вокальної студії «Карамель» Черкаської гімназії номер 31. Це
Анна Македонська виконує роль закоханої дівчини Аннички. Автентичне вбрання, вінок та місяць репетицій, каже дівчина, знадобилися, аби на сцені передати характер головної героїні. Це сорочка ручної роботи, домоткана тканина, класична вишивка крестиком. Тут на вишиті ягодки. Це означає, що дівчина вже зріла для стосунків. І Васюк придумав Аничку, героїню. І мене запросили, якраз є Аня. І Павло Дмитрович одразу зрозумів, що так, це буде моя роль. Десятикласник Олег Чмихало виконує роль Василя, хлопця, закоханого в Аничку. Герой легенди про Червону Руту, який був з сусіднього села для Анички, і він її покохав. Ну, в спектаклі все понятно. Ідея створити виставу за піснями Володимира Івасюка у його автора, актора Черкаського драмтеатру імені Тараса Шевченка Павла Гончарова, з'явилася 5 місяців тому. В ній, каже чоловік, йдеться про любов у широкому значенні. Починаючи від кохання матері до сина, продовжуючи коханням чоловіка до жінки і почуттям, любов'ю українців до своєї природи, любов'ю українців до своєї землі і загалом до батьківщини. Тобто всі ці теми завдяки різним творам Івасюка я вплів в один сюжет, де є різні конфлікти і любовні трикутники, де є і мирне життя, і війна, яка вривається. Гончаров розповідає, створюючи виставу «Балада про любов», хотів, аби глядач побачив українського композитора по-новому. Глибину його текстів ніхто ніколи не сприймає. Зараз кожен другий може заспівати, навіть в інших країнах світу «Червону Руту» може підспівати. Але він ніколи не задумався над сенсом слів, чому виникла ідея Івасюка написати. Саме тут завдяки легенді ми розкриваємо ті почуття, вплітаючи їх в сюжет його любовної лінії, в трикутник. Найважливіше в житті – це любов. Назва вистави «Балада про любов», вона не прив'язана по часу ніяк, ні під який час. Любов до матері, любов до дівчини, любов до своєї долі, любов до пісні. Тобто це така узагальнююча вистава. Прем'єра вистави відбудеться 9 листопада. Вхід для всіх відвідувачів вільний. Тетяна Рева, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси. Наступний випуск новин переглядайте о 8:30. А наразі це вся інформація. До зустрічі.